Отож, вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Сьогодні о 14-й годині в Тернопільському окружному адміністративному суді відбудеться засідання у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів за проїзд у громадському транспорті Тернополя. За словами Ростислава Небельського, він судиться, щоб у Тернополі відновили тарифи за проїзд у громадському транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф за проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду була 4 гривні у маршрутному таксі і 3 гривні у тролейбусі, готівкою на гривню дорожче. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 6 листопада міська рада повернула тарифи, які діяли до 1 листопада. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулось останнє підняття тарифів за проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше. Сьогодні вночі о 12-й годині швидка допомога виїжджала на виклик на вулицю Київську у Тернополі. Там чоловік побив жінку. При огляді медики виявили у неї синці і гематому. Від госпіталізації травмована відмовилась. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лісковець. За її словами, загалом цієї доби працівники швидкої 409 разів виїжджали на виклики по області і 195 по місту. В основному люди звертались до лікарів через підвищення або зниження артеріального тиску та болі у серці. Вночі по місту госпіталізували 15 осіб. І за добу на Тернопільщині сталося 2 пожежі. Вчора близько 22 години у Великій Березовиці загорілась покинута будівля площею 20 квадратних метрів. І у пів на першу у селі Волосівка Зборівського району загоріла покрівля у літній кухні площею 20 квадратних метрів. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, жертв у пожежах немає, наразі встановлюють матеріальні збитки. Сьогодні з 10 до 18 години в обласному центрі профілактики і боротьби зі СНІДом, що на вулиці Романа Копчинського, 8 у Тернополі, відбуватиметься безкоштовне обстеження з метою ранньої діагностики прихованих форм гепатиту Б і С, а також ВІЛ-інфекції для учасників бойових дій. Організували обстеження логістичний центр допомоги бійцям АТО, громадська організація «Іскра надії» і медики-волонтери при підтримці Тернопільського обласного наркологічного диспансера, повідомила куратор проекту, лікар-інфекціоніст Олена Герасименко. Кожен рік в день гепатита ми разом з громадською організацією «Іскра надії» проводимо такі обстеження і атовців, і людей, які звертаються до нас на маркери гепатита. А в цьому році при зверненні до мене волонтерів, які хотіли обстежити людей, які були добровольцями або учасниками АТО і ООС на маркери гепатитів, мешканців міста Тернополя і Тернопільської області. Тому ми согласували, щоб головний лікар наркодиспансеру, куди належить денний стаціонар, наша амбулаторна поліклінічна служба, він нам погодив, і ми рішили обстеження провести у нас на базі центру СНІД «Кутор». Тонд, амбулаторно-поліклінічне відділення. Вони мають повинні мати, у нас є така табличка розроблена, значить прізвище, ім'я по батькові, іменно з посвідченням вони до нас приходять, щоб ми бачили, що це дійсно учасники АТО. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема.
До 16-ї години світла не буде у Павлові Бережанського району, у селах Сапанів, Почаїв Кременецького району та у Чистилові Тернопільського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селі Сураж Шумського району, у селі Долина Теребовлянського району і Мирному Підгаєцького, у селах Мшанець, Жабиня, Богданівка Зборівського району, у Кретівцях, Дзвенячий і Лісках Збараського району та у селах Устя, Озеряне, Палатківці і Жилинці Борщівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах – ожеледиця. Вітер південний – 5-10 метрів за секунду, температура повітря вранці – від 1 градуса морозу до 0 і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 2-3 градусів вище 0. І про погоду в області впродовж тижня телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Початок лютого буде без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, південно-східні вітри помірної швидкості, нічні температури повітря коливатимуться в межах від 0 до 5 морозу, а денна підвищуватиметься до 2-7 градусів тепла. 2 лютого буде хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі буде близькою до 0 градусів, в день стовпчики термометра покажуть 2-7 тепла. 3 лютого хмарно та з проясненнями, вночі місцями, в день по всій території чекаємо опади у вигляді дощу. На дорогах ожеледиться, південно-східний з переходом на північно-східний вітер 3-8 метрів за секунду і температурні показники нічні становитимуть 0-5 градусів тепла, в день 2-7 тепла. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин у файному ранку дивіться о 8:30. Побачимось.